Вітаю, шановні глядачі, ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нас в гостях депутатка Вінницької районної ради, радниця голови облради з питань молодіжної політики Ірина Лозова. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня. Дякую, що завітали, знайшли час. І для початку розкажіть про діяльність органу, що ви очолюєте, саме от з молодіжної політики, коли він був створений і чим займається? Минулого року ми створили новий консультативно-дорадчий орган при Вінницькій обласній раді. Це такий новий напрямок для діяльності взагалі обласної ради. Він має назву «Координаційна рада з питань молодіжної політики». Це молодіжний консультативно-дорадчий орган. Він створений на підставі затвердженого положення депутатами обласної ради. От і він вміщує в собі представників від територіальних громад, які займаються і реалізовують державну молодіжну політику саме в територіальних громадах. Плюс в нас також є ще один член, це наш Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат». От він також входить до складу нашого органу. І цей орган був створений для того, щоб максимально класно реалізовувати сам молодіжну політику саме в територіальних громадах в зв'язку з реформою децентралізації, те, що повноваження переходять більше в громади. І тому була така ідея створити не просто там громадську організацію, а саме ось такий орган, який вміщує радників з питань молодіжної політики при головах місцевих рад. Туди входять відповідальні начальники профільних відділів, туди входять люди, які на яких покладені обов'язки. Так, це може бути непрофільний відділ там молодіжної політики, тому що, на жаль, це є проблемою нашої структури, тому що немає окремо в місцевій раді відділу молоді. От зазвичай це відділ освіти, науки, молоді, спорту, релігії, культури. От і в совокупності воно не дуже ефективно працює. Але якщо є людина, на яку покладені саме обов'язки відповідати за реалізацію молодіжної політики, тоді набагато кращий ефект. Ну, от в зв'язку з децентралізацією, як сказали, ну, от реформа, ця реформа дала вже певні результати і позитивні результати. А от як молодь приймає участь у житті саме громад, яка її роль? Взагалі виділено зараз і профільним міністерством молоді і спорту, і в нас на обласному рівні те, що є таких три основних інструменти, якими намагаються залучати молодь до прийняття рішень саме в громаді. Перший і такий основний – це те, що в громаді має бути молодіжний працівник. І створена спеціальна державна програма, про яку вони проходять відповідне навчання, для того, аби правильно залучати молодь, підвищувати їхню активність і чути їх і створювати їм умови. На жаль, це не досить така популярна, от такий популярний інструмент. Не всі молодіжні працівники і ті, на кого покладені обов'язки, да, реалізовувати молодіжну політику, пройшли цю програму. Але така програма є і такий інструмент є. Ще один інструмент – це створення молодіжної інфраструктури. Простими словами, це молодіжні центри. До прикладу, як в нас є обласний молодіжний центр «Квадрат», так і по області створюються локальні такі в громадах молодіжні простори або молодіжні центри. До речі, в цьому напрямку ми маємо дуже класний крок, тому що минулого року з моєї ініціативи, з ініціативи виконуючої обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат» Анастасії Молдован, ми подали ініціативу до обласної ради про те, щоб створити конкурс з обласного бюджету по співфінансуванню, який має назву «Молодь 3.0», і він передбачає виділення коштів саме під створення таких молодіжних просторів і молодіжних центрів по області. О, це теж дуже класний такий момент. І спілкуючись з представниками з різних областей, ми є, в принципі, інноваторами, тому що аналогів такого конкурсу ще поки що по Україні немає. От, і це наше таке одне з найголовніших досягнень минулого року. На жаль, правда, ми його не можемо зараз до кінця реалізувати в зв'язку з військовим станом, так і з повномасштабним вторгненням, але ми обов'язково до цього питання повернемося, от, і будемо створювати молодіжну інфраструктуру по нашій області. І ще один такий механізм, який використовується, це створення молодіжних рад. Це теж консультативно-дорадчі органи при місцевих радах. От саме локальних, і там об'єднується саме ініціативна така активна молодь, і вона створює собі різні проекти. От, і таким чином вони також залучаються до участі молоді в прийнятті рішень саме в громаді.
Проте зараз на арену виходить ще четвертий такий інструмент. От, і це той інструмент, яким, власне, і я особисто керуюся, це радники з питань молодіжної політики. От, це питання досить-досить нове в молодіжній політиці, тому що раніше, да, ми знали, що є радники там з питань гуманітарних, з питань охорони здоров'я і так далі, і так далі. А от саме молодіжні радники, вони тільки виходять на арену і тільки починають працювати. Тому цей інструмент особисто я і ще кілька радників по Україні, ми почали розвивати, ми створили спеціально під такий інструмент для того, щоб його поширювати і розповідати, як ним можна користуватися. От, ми створили громадську організацію, яка має назву «Національне об'єднання радників з питань молоді». І саме зараз ми закінчуємо відбір учасників до нашої громадської організації. Ми будемо їх прокачувати, будемо прокачувати амбасадорів молодіжної політики для того, щоб дати певний рівень знань, які можна використовувати для лобіювання інтересів молоді саме на рівні територіальних громад. Ну, якщо говорити про відбір, хто ці люди, хто вони мають бути, і як зареєструватись, і як пройти, власне, цей відбір? Вже відбір завершений, да, подача заявок, вона закінчилася 1 серпня. Зараз ми з командою співзасновників громадської організації проводимо, вже перший етап також завершили, ми просто оцінювали технічно, як заповнені заявки. Зараз ми будемо говорити про те, що як, да, спілкуватися з людиною тет-а-тет, розуміти, наскільки вони розуміються в питаннях молодіжної політики, наскільки вони вмотивовані займатися в нашій громадській організації лобіюванням питань молоді через інструмент радників. От, і десь близько, я думаю, що на початок вересня ми будемо мати персональний склад цієї громадської організації, і ми будемо її поширювати, от, нашу діяльність, використання інструменту інституту радників для, от, по всій Україні. Ці люди, які подавалися, це, оскільки це всеукраїнська громадська організація, то є представники майже всіх областей нашої країни, в тому числі і з окупованих територій, тому що дуже багато молодіжних ініціатив, молодіжних рад і, да, молодіжних просторів, вони релокують до неокупованої частини України. От, і тому вони продовжують свою діяльність, тому що основною їхньою цільовою аудиторією це є молодь з внутрішньопереміщених осіб, для якої також треба створювати умови. Якщо повернутися до молодіжного центру «Квадрат», ну, ми знаємо, що там досить багато проводилось різних і акцій, і майстер-класів, але останнім часом це була таким, ну, цей центр був осередком волонтерства. І це окреме питання, про яке потрібно поговорити. Бо саме молодь були активним учасником волонтерського руху. І багато молодіжних організацій перекваліфікувалися, роблячи цей напрямок основною своєї діяльності. Як ваша організація долучалася до цього? Я знаю, що там досить багато ви проводили різних акцій і зборів. Розкажіть, якщо можна, детальніше про це. Так, наші представники з Координаційної ради з питань молодіжної політики, оскільки вони перебувають зараз в себе на місцях, так, то вони визначили основний собі напрям роботи в більшості, я не кажу, що усі, але в більшості як волонтерську діяльність. От, мені дуже подобається, і напевно це буде дуже класний приклад по нашій області, як молодіжна рада Ямпільської громади, от, вони створили власну громадську організацію. От, і під цю громадську організацію, під егідою цієї громадської організації, вони постійно проводять якісь благодійні аукціони, благодійні вечори, благодійні турніри і різні інші такі заходи для, з метою збору коштів. Вони закуповують і збирають по інших волонтерських центрах гуманітарну допомогу. Їхній пріоритет – це Збройні сили України, да, це військові. Вони їздять на передову і вони, ну, дуже класний приклад, мені дуже подобається, як з молодіжної ради, да, створили вони громадську організацію і обрали собі ось такий основний напрямок діяльності, як допомога внутрішньопереміщеним особам і допомога Збройним силам України. Звичайно, що це не тільки так, в Ямполі є така практика є по різних громадах нашої області. Особисто я також є координаторкою міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. От я координую саме медичний напрямок, тому що я маю вищу медичну освіту, от, і тому я, власне, координую цей напрямок. Також в нашому гуманітарному штабі
є представники із координаційної ради, які також є координаторами нашого гуманітарного штабу. І ми дуже щасливі, що молодь зараз як ніколи стала патріотичною. Да? Якщо говорити про історію, то молодь взагалі була завжди рушієм змін. А зараз особливо вона патріотична. Слава Богу, вона менше починає від'їжджати за кордон. І вона цілеспрямовано готова допомагати своїм друзям, колегам, які перемістилися з окупованих територій сюди до нас на Вінниччину. І дуже класно, що я дуже пишаюся тим, що у нас дійсно в координаційній раді і взагалі серед моїх друзів, серед моїх колег і по молодіжній політиці, і по сфері охорони здоров'я є люди, які зібрали собі свої речі, так, і пішли відстоювати нашу незалежність саме на фронт. Тому я дуже пишаюся взагалі нашою молоддю. Вона настільки зараз показала свою силу, що, ну, напевно, історія ще такого, можливо, і не бачила, можливо, бачила, але для нас це дуже зараз актуально і дуже таке, знаєте, гордість, от вона переважує. Як ви сказали, що ваша діяльність є, скажімо, такою, ну, піонером, да, в так. цій діяльності, а от чи траплялися випадки, коли з інших областей приїжджали приймати досвід? Ну, зрозуміло, що внутрішньо переміщені особи, які зараз приймають активну участь в вашій діяльності, вони так чи інакше вже розуміють і переймають досвід. А чи були вже такі, що приїжджали, щоб чи ділилися ви досвідом з іншими? Ми постійно на всеукраїнському рівні, так, є от там лідери, є обласні лідери. От ми комунікуємо між собою про різні практики. Минулого року ми брали з молодіжним центром «Квадрат», ми приймали участь в одному проєкті від Ради Європи. Він називався «Молодь за демократію». От, і саме в рамках цього проєкту і, в принципі, готувався оцей конкурс для розбудови молодіжної інфраструктури «Молодь 3.0». От, ми ділилися цією практикою в кінці на фінальній зустрічі, і саме тоді ми зрозуміли, що це є такі, створення такого мінімального велосипеду, да, в нашій області. От, ми цим досвідом поділилися і переймали і також і інший досвід. Зараз ми також буквально 22 лютого до нас приїжджав Львівський обласний молодіжний центр. От він приїжджав до молодіжного центру «Квадрат», і ми також ділилися досвідом своїм по напрацюваннях в сфері молодіжної політики. Вони ділилися своїм досвідом. І зараз ми разом в партнерстві з цими двома молодіжними центрами і радниками з питань молоді, ми також готуємося, подали вже свій проєкт на один з грантів для того, щоб зробити ще один такий потужний обмін, але щоб цей обмін він стосувався не тільки там двох молодіжних центрів, так, і активної там молоді з координаційної ради, а щоб саме виїхати в громади Вінницької і Львівської області для того, щоб подивитися, яка ситуація з молодіжною політикою зараз під час військового стану, саме всередині громад, саме з молоддю, як і з наших областей, так і з молоддю з внутрішньопереміщених осіб. За час діяльності, да, вже молодіжної політики при облраді, вже є певні результати. А чи можете поділитися з планами на майбутнє? Ну, розуміємо, що війна внесла певні корективи в діяльність всіх структур, в тому числі і діяльність органу молодіжної політики. Але все ж таки, плани, я знаю, що у вас грандіозні, якщо можна, маленький спойлер. Ну, у нас є дві найголовніші цілі. Це, в принципі, основні цілі, з якими ми йшли до створення Координаційної ради з питань молодіжної політики. Це те, щоб в кожній громаді був молодіжний центр і в кожній громаді був радник з питань молодіжної політики. От при голові там сільської, селищної чи міської ради. Це дві такі основні цілі. Наступна ціль – це була те, щоб наша область є одна з тих областей, які, де громади майже повністю усі мають стратегії розвитку до 2030 року. Також одна з один з пріоритетних напрямків для нас – це було би те, щоб молодіжна політика, вона була включена в стратегії розвитку до 2030 року. І ми вже маємо такі напрацювання, тому що
в багатьох громадах нашої області ми через інститут радників, через молодіжні ради, от ми працювали через якісь особисті контакти, ми працювали над тим, щоб молодіжна політика все ж таки була включена. Звичайно, що це не 100% зараз покрито, і ми зараз будемо над цим також працювати, але найголовнішими і найтакими бажанішими, і це була би моя мрія, да, особливо там, найкоротший період, щоб все ж таки в кожній громаді був молодіжний простір або центр, в залежності від того, скільки там буде молоді в громаді, і щоб був радник з питань молодіжної політики. І наостанок. 12 серпня в Україні відмічається Міжнародний день молоді. Які заходи заплановані? Бо знаємо, що молодіжний центр «Квадрат» на цілий тиждень розписав там маса всяких акцій і концертів, і різноманітних заходів. Що заплановано від обласної ради? Ми також є партнерами, наш консультативно-дорадчий орган є партнерами в тижні молоді в «Квадраті». От ми також маємо спільні заходи. Одним з основних напрямків роботи молодіжних ініціатив, молодіжних груп, молодіжних рад є волонтерство. Тому в четвер о 16-й годині, це буде 11 серпня, ми будемо мати, на жаль, це буде онлайн-захід, от ми будемо мати зустріч з Лесею Голояд. Це голова Зборівської молодіжної ради, це радниця голови громади. От Зборівської – це людина, яка змогла об'єднати навколо себе круту ініціативну молодь. І з молодіжної ради вони створили цілий благодійний фонд «Сила дії молоді». І вони вже зібрали за період війни. От вони зібрали перший мільйон і вже доходять до своїх наступних успішних кроків. От тому ми будемо спілкуватися з Лесею про те, як це стало можливим. От так, цей благодійний фонд дуже класно називається. Мені дуже подобається. Він називається «Сила дії молоді». От це дійсно класна практика, одна з найкрутіших по Україні. І тому ми будемо в четвер спілкуватися саме на цю тему. Ну а в п'ятницю ми традиційно хочемо зробити зустріч голови обласної ради з активною молоддю, з нашими класними волонтерами молодими і з громадськими організаціями, з якими ми співпрацюємо і які допомагають нам робити круті івенти для нашої молоді. Дякую вам, що завітали. Бажаємо, щоб всі ваші плани обов'язково здійснилися. І я вам дуже дякую і глядачам, і вам особисто за те, що цікавитеся сферою молодіжної політики, тому що це дуже-дуже актуально зараз. Молодь рухає цей світ, насправді. Так, в нас ще, до речі, є такий лозунг, ми завжди себе цим мотивуємо, що молодь – це не майбутнє, а це сьогодення України. І творити його потрібно вже сьогодні. Дякую за цікаву і змістовну розмову. Це було актуальне інтерв'ю, і в нас в гостях була радниця голови облради з питань молодіжної політики Ірина Лозова. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.